Рецепт корисних ласощів. Допоки лежить сніг, птахи ще потребують допомоги від людей. У київському зоопарку знають, чим підгодувати пернатих. І навіть проводять майстер-класи з приготування їстівних годівничок. Про те, чим пригощали птахів і як знайти вдале місце для годівнички, розповість Тетяна Остролуцька. От зараз, коли листя нема, їх дуже добре видно. Якщо кормушки десь повісити у парку, то вони туди прилітають. Вони, єдине, що вони як синички, вони полюбляють савку більше. Мовиться про ось цю грайливу сойку. Сьогодні на обід в неї м'ясна страва. Втім, навряд чи хтось піде у парк підгодовувати пташок робаками. Пригостити пернатих ось таким печивом куди приємніше. Тож прямуємо на майстер-клас приготування корисних смаколиків. Нам знадобиться лише 5 інгредієнтів. Спочатку заливаємо желатин теплою водою і перемішуємо. Далі до пташиного корму додаємо муку. Важливо обирати суміш без вівса, адже він шкодить дрібним пташкам. Це все заливаємо рідиною і мішаємо, аж поки печиво не стане добре склеюватись. Ось і все. Тепер розкладаємо суміш у формочки, всередину кладемо натуральну нитку, щоб тримались кубки, а у центрі робимо отвір. Ніч на батареї і печиво застигає. Є ще одна варіація. Замість муки та желатину можна використовувати розтоплене сало. Така варіація дуже сподобається синичкам, сойкам. Нанизуємо готовий смаколик на нитку і йдемо вішати. Ідеальне місце для підготівлі, де зазвичай скупчуються птахи. Як потрібно вішати, власне, печиво? Печиво потрібно вішати так, щоб пташки могли до нього дотягнутися і могли взагалі комфортно його їсти. Тож підвішуємо до гілки щільно, щоб не гойдалось на вітрові. Така їжа дуже корисна і не нашкодить пташкам, наголошують зоологи. А от соленим, солодким та смаженим підгодовувати птахів не можна. Те ж саме стосується і хліба, бо він закупорює всі внутрішні органи пернатих. Вони ж їдять, кажуть бабці, і продовжують годувати білим хлібом. Звісно, вони їдять. Поки є їжа, вони будуть їсти. Це їх життєва потреба і стратегія виживання. Да? Але та ж бабуся, коли годує цих качечок, вона ж не прийде через 2 години, там, через 2 дні і не поцікавиться, як качечка себе почуває. А качечка, ймовірно, захворіє або ще гірше помре від здоби, якою поласувала напередодні. Найкращий раціон для пташок – це те, чим вони харчуються у природі. Підгодовувати пернатих можна, допоки не зійде сніг. Далі вони впораються самі, стверджують спеціалісти. Адже дикі тварини мають вміти турбуватись про себе самі. Тетяна Остролуцька, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».